Розпочну з того, що позавчора я повернувся з Києва. В Держспоживінспекції України проводилася підсумкова нарада, на якій брали участь керівники територіальних підрозділів Держспоживінспекції, а також керівний апарат Державної інспекції України. Скажу відверто, перша нарада, де роботу Чернівецької інспекції згадували з позитивом, десь ставили в приклад. Це приємно, причому я скажу так, без перебільшення, це вперше за останні 2 роки. Я не хочу критикувати роботу попередників, але на сьогоднішній день, повторю, роботу інспекції в Чернівецькій області керівництвом Держспоживінспекції України за перше півріччя 2014 року визнано позитивною. Впродовж першого півріччя 2014 року перевірено 204 суб'єкти господарювання різних форм власності. Причому працівниками інспекції проведено планових заходів 141 і позапланових 63. Ужитими заходами державного контролю виявлено 871 порушення у 160 суб'єктів господарювання. Перевірено товарів, робіт, послуг на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Забраковано і знято з реалізації товарів на суму 292 тисячі гривень. За результатами перевірок державними службовцями винесено 112 приписів про припинення порушень прав споживачів. За реалізацію продовольчих, непродовольчих товарів, надання послуг чи виконання робіт, що не відповідали вимогам нормативних документів, застосовано фінансових санкцій на загальну суму 264 тисячі гривень. Під час планування, під час здійснення заходів державного контролю неухильно дотримуємося тих законів, які регламентують цю діяльність. Оця кількість перевірок, які виявлені під час перевірок, вона є більшою, тобто динаміка є позитивною, і ця кількість є більшою порівняно з минулим роком. Якщо ви звернули увагу, ми навмисно вам не приводили цифри в порівнянні з минулим роком, тому що я рахую, що таке порівняння, воно десь є некоректно, і позиція Держспоживінспекції відходити від такого порівняння. Багато це чи мало порушень законодавства про захист прав споживачів? Ну, я скажу так, я не можу давати оцінку. Скажу просто, що ця цифра свідчить про те, що на споживчому ринку Буковини ще є проблеми. Споживчий ринок Буковини – це 900 тисяч споживачів. Це, щоб ви так, така коротенька характеристика. 82 тисячі суб'єктів господарювання. На 11 штатних працівників інспекції. В області, в районних центрах, в місті працівника інспекції немає. А якщо розібратися по штатній чисельності, то реально із 11 чоловік 6 працівників, які уповноважені здійснювати заходи державного контролю і нагляду. 6 чоловік для Чернівецької області. Це мало чи багато? Тому оце такі питання. Тому оці цифри, я це пояснив, чому я не можу сказати, що більше 800 порушень – це добре чи це погано. Я просто говорю, що люди виконують ту роботу, яку вони можуть виконати. І повірте мені, що під час проведення перевірок суб'єктів господарювання в комплексі ми дивимося на всі питання. Якщо це є магазин продуктів харчування, то є методика проведення перевірок цих магазинів. Якщо це магазин непродовольчих товарів, є своя методика. Якщо це нафтопродукти, є інша методика. І тому ми чітко і неухильно дотримуємося оцих методик. Впродовж першого півріччя 12 суб'єктів господарювання було відібрано 24 зразки промислової продукції для проведення лабораторних досліджень. В результаті проведення цих досліджень кожний третій відібраний зразок не відповідав вимогам нормативних документів. Щодо контролю якості продовольчих товарів, то у 141 магазині із 175 перевірених продуктів харчування бракувалися і знімалися з реалізації. Одним із пріоритетних напрямків роботи інспекції – це є робота із зверненнями споживачів. Упродовж першого півріччя до нас
в інспекцію письмово та на особистий прийом надійшло 203 звернення громадян. Із них реально задоволено 171 звернення. Це чи не найкращий показник роботи зі зверненнями громадян в Україні. За зверненнями споживачів останнім повернуто, реально повернуто, або відшкодовано, або виконано робіт на суму 150 тисяч гривень. Найбільше надійшло звернень громадян щодо якості непродовольчих товарів. Це майже кожне друге звернення. Щодо якості послуг – це 3 з 10. Продовольчих на неякісні продовольчі товари надійшло 18% звернень. Тобто кожне 2 з 10 звернень стосується продовольчих товарів. Я хочу відмітити тенденцію про те, що якщо ми в минулому році констатували ріст звернень громадян на якість продовольчої групи, то зараз тенденція міняється. Це означає те, що підприємці, які займаються реалізацією продовольчих товарів, все-таки наводять лад у торгівлі. Були звернення щодо придбання товарів через інтернет-магазини, одне було звернення щодо ресторанного господарства. Кожне звернення, яке надійшло сюди, воно не залишилося поза увагою. Усі звернення у нас реєструються в встановленому порядку. Значить, про них проводиться перевірка, якщо є для цього підстави. Якщо немає, то ми надаємо роз'яснення. Якщо вимагає споживач, можемо надавати письмові роз'яснення. Ми обладнали громадську приймальню в інспекції. У нас вона постійно відчинена. Ми проводимо прийом громадян незалежно від графіку, хоча графік існує, але ми проводимо його, коли приходять громадяни, і тоді ми приймаємо. Я особисто приймаю кожний день. В громадській приймальні організовано чергування також працівників. Тому оце питання роботи з зверненнями громадян, воно є дуже актуальним. Чому? Тому що, а саме питання в плані задоволення цих інтересів. Чому? Тому що від цього залежить десь якась, ну, соціальна, скажімо так, справедливість, соціальна стабільність у регіоні. Якщо звертаються люди, ну, скажімо так, похилого віку, звертаються хворі, знаєте, є всілякі, то ці, розгляд цих звернень на моєму особистому контролі. Взагалі я стараюся розглядати оці звернення від цієї категорії громадян. Якщо ми говоримо за ефективність роботи інспекції, то за перше півріччя до державного бюджету вже надійшло, поповнився державний бюджет на 203 тисячі гривень. Інспекція як державний орган також виступає суб'єктом у правових відношеннях, якщо є спірні питання. Я маю на увазі судову практику. За півроку до суду було надано 2 позовних заяви, 11 заперечень, 8 апеляційних та касаційних скарг. З 11 поданих скарг на дії інспекції, 10 вирішено на користь інспекції. Це говорить про те, що і підтверджує те, що інспекція працює тільки в межах і в спосіб, визначений законом. Перед тим, як суб'єкт господарювання приходить сюди на розгляд справи, ми роз'яснюємо йому право звернення до суду, але перед цим ми роз'яснюємо і ведемо з ним роз'яснювальну роботу про те, які нормативні документи, які закони, які постанови Кабінету міністрів порушено підприємців. Обов'язково розказуємо і доводимо до них міру чи розміри покарань, які він може нести фінансові. Ну і, звичайно, проводимо роз'яснену роботу, оскільки є питання, знаєте, є людський фактор. Не все можна вирішити адміністративними методами. Тому, як показує, я вже, якщо говорити про судову практику, як показує судова практика, ми у цьому напрямку і є свідчим, працюємо у межах і в спосіб, визначений законом. Також хочу сказати, що у відповідності до тематичного завдання на Держспоживінспекції України ми розпочали і проводимо перевірки дитячих оздоровчих таборів. У відповідності до даних управління освіти обласної державної адміністрації в області нараховується 11 оздоровчих таборів.
На сьогоднішній день ми провели перевірки в 9. Є порушення законодавства про захист прав споживачів. Але якщо брати тенденцію, ми провели такий невеликий аналіз, порівняння з минулим, позаминулим роком, то на сьогодні я повинен констатувати про те, що стан справ по дотриманню законодавства у плані забезпечення дітей, відпочиваючих, якісними продуктами харчування, повнотою порцій, якістю приготовленої їжі, то порівняно з минулими роками я повинен відмітити позитивну динаміку і позитивну тенденцію. Є порушення, але вони незначні. До перевірки оцих таборів ми відносилися і будемо відноситися дуже відповідально. Знаєте чому? Тому що тут під нашим захистом малі діти. Вони також є споживачами. Ряд таборів ми провели, перевірку ряду таборів ми провели разом з працівниками управління освіти обласної державної адміністрації. У минулому році у мене на прийомі був кожен керівник оздоровчого табору. Я особисто з кожним провів профілактичну і роз'яснювальну роботу про те, на що повинен звертати керівник у питаннях забезпечення харчування дітей на період їхнього відпочинку в таборі. І я повторюю, ця бесіда дала свої плоди. Кричащих таких порушень немає, але є на сьогоднішній день ще чим працювати. Над чим працювати. Хочу сказати ще таку річ. Ви, напевно, чули про те, і в засобах масової інформації було, про те, що Державну інспекцію з питань захисту прав споживачів хотіли об'єднувати з Державною інспекцією по цінах. Значить, входять різні чутки по місту, то я ці чутки хочу заперечити або спростувати. Ніякого поки що об'єднання немає. На останньому засіданні уряду є розпорядження прем'єр-міністра про створення робочої групи з вивчення питання про об'єднання цих державних структур. За результатами роботи цієї комісії буде прийнято рішення про об'єднання, необ'єднання і таке інше. Ми цього не знаємо. Коли буде прийнято рішення, почуємо і будемо тоді його виконувати.